Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. «278 депутатів Верховної Ради України проголосували за закон про українську мову. Що він передбачає? Ми за державний кошт побудуємо центри вивчення української мови всюди в Україні. Для того, щоб всі бажаючі могли піти і вивчити мову, щоб вільно нею користуватися, хто поки нею не володіє. Суд продовжив термін тримання під вартою обвинувачених у вбивстві тернопільської таксистки Євгенії Курдупель. Я прошу їм обом, як Лукачу, так Дігтяру, найсуворіші покарання. За те, що вони зробили з моєю дочкою. 190 продуктових наборів роздали волонтери благодійного фонду «Карітас» малозабезпеченим тернополянам під час акції «Великодній кошик». Я пасочку найбільше, яєчко, ковбаса і сікер. 278 депутатів Верховної Ради України проголосували за закон про українську мову в другому читанні. Два місяці до цього депутати дискутували. Через поправки до тексту документу їх було більше 2000. Нині, щоб почути остаточне рішення законотворців, під стіни парламенту з'їхалися декілька тисяч людей. Що відбувалося там, поки депутати голосували, Роксолана Бичай бачила. Розпочали акцію о 9-й молебнем військових капеланів. Біля парламенту зібралося понад 3000 прихильників закону. Я сам з Донеччини і я знаю, що єдина мова, яка на Донеччині, Луганщині, Харківщині реально потребує захисту, це українська. Іван приїхав із Тернополя. Нарахував тут більше ніж півсотні своїх земляків. Ті регіони, де українська мова не має належного захисту, будуть першими потерпати від російської агресії. І держава повинна створити максимум стимулів для того, щоб молоді українці, дорослі українці вивчали українську мову і реалізовували себе в українській державі за допомогою української мови. Зі сцени виступають історики, політологи, автори законопроекту та співаки. Поруч зі сценою на екрані транслюють засідання парламентарів. Я вважаю, що це дуже важливий момент в історії України. Цього чекала вся країна. Знаєте, в мене накотилися сльози. Це справді історичний момент. Після голосування на сцену вийшли міністр культури Євген Нищук, один з авторів законопроекту Микола Княжицький, спікер парламенту Андрій Парубій та патріарх Філарет. Ми затвердили українську мову як державну. Нічого особливого в цьому немає. Бо кожна держава має свою державну мову. І тому Україна має і повинна мати свою українську державну мову. Роксолана Бичай, В'ячеслав Машковський та Дмитро Панов. Новини. Тому я хочу... По-різному реагували на схвалення закону про мову самі депутати. Рішення не було одностайним. Чому, розкаже Олексій Гомон. Слава Україні! Слава Україні! Так народні депутати реагували на результати голосування щодо мовного законопроекту. 278 голосів за. Ви побачите, що українська мова стала одним з головних об'єднавчих факторів нашого суспільства. Проти законопроекту у повному складі проголосувала фракція опозиційного блоку. Він закладає відміну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. Документ передбачає обов'язкове використання української в публічному просторі. Зокрема, українською мають говорити президент, депутати та державні службовці. Вона є обов'язковою в судах, медичних закладах, війську і органах влади. Має бути щонайменше 90% контенту українською на телебаченні, більше половини – в пресі та на радіо. Сайти мають завантажуватися спершу українською. Якщо української версії сайту немає, її слід буде розробити. За порушення закону передбачено адміністративну відповідальність, розповідає один із авторів Микола Княжицький. Однак одразу після того, як закон набере чинності, карати порушників не будуть.
Ми відтермінували початок адміністративної відповідальності за порушення закону мінімум на 3 роки. За цей час ми сказали, що ми будемо стимулювати вивчення української мови. Ми за державний кошт побудуємо центри вивчення української мови всюди в Україні, для того, щоб всі бажаючі могли піти і вивчити мову, щоб вільно нею користуватися, хто поки нею не володіє. Не поширюється закон на приватне спілкування і мову релігійних обрядів. Закон, який регулював використання української мови, Україна не мала понад рік, відколи Конституційний суд визнав неконституційним закон авторства колишніх депутатів Колесніченка-Ківалова. За цей час послуговувалися статтею 10 Конституції України, яка каже, що єдиною державною мовою в Україні є українська, і держава гарантує вільний розвиток використання і захист російської та інших мов національних меншин. Олексій Гомон, Роксолана Бичаєва, Владислав Тягун. Новини. І одразу після ухвалення закону у Верховній Раді зареєстрували 2 постанови про скасування голосування. Автори постанов – нардепи від опозиційного блоку Олександр Вілкул, Вадим Новинський, Юрій Бойко та Нестор Шуфрич. Ми вже зареєстрували постанову про анулювання результатів голосування у зв'язку з порушенням норми регламенту. Крім того, якщо цей закон буде підписаний і набере чинності, ми звернемося до Конституційного суду, бо закон порушує 10 статтю Конституції про вільний розвиток мов нацменшин. Постанови можуть дещо затримати підписання документа. Про це новинам сказав один з авторів законопроекту Микола Княжицький. Документи має розглянути регламентний комітет, а потім депутати в залі. Якщо їх підтримають, мовний закон буде скасовано. Президент Петро Порошенко пообіцяв, щойно отримує закон, одразу його підпише. Ось що він сказав після голосування у Верховній Раді. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Дуже мудрі слова Ліни Васильівни Костенко. Але за останні 5 років ми вийшли з прединфарктного стану. Я хотів би подякувати більшості російськомовних громадян за те, що вони з розумінням ставляться до необхідності підтримки української мови. Я теж, до речі, вивчив її уже в зрілому віці. Після ухвалення закону на офіційній фейсбук-сторінці Володимира Зеленського, який лідирує в другому турі президентських перегонів, з'явилося таке повідомлення. Написав, що українська єдина державна і тут не може бути компромісів. Водночас держава має сприяти розвитку української шляхом створення стимулів і позитивних прикладів, а не заборон і покарань. Після мого вступу на посаду президента буде зроблений ретельний аналіз цього закону, щоб пересвідчитися, що в ньому дотримані всі конституційні права та інтереси всіх громадян України. За підсумками аналізу реагуватиму відповідно до конституційних повноважень президента України і в інтересах громадян. Суд продовжив термін тримання під вартою до 23 червня обвинувачених у вбивстві тернопільської таксистки Євгенії Курдупель. Рішення про це сьогодні оголосив головуючий у справі суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомир Базан. Сьогодні під час чергового засідання, яке розпочалося о 13:00 і тривало близько 2 годин, відбулися дебати. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. На початку засідання головуючий суддя Любомир Базан задовольнив клопотання Станіслава Бориса, захисника обвинуваченого Петра Лукача, про те, що він братиме участь у засіданні дистанційно в режимі відеоконференції з Дніпровського районного суду Києва. Після цього розпочалися дебати. Прокурор Марина Чудопалова, виступивши з аналізом зібраних показів та обставин вбивства, звернулася до суду, щоб обвинуваченому Петру Лукачу призначили покарання 15 років позбавлення волі, Олександру Дегтяру – 13. Матір загиблої Лариса Курдупель сказала: «Я прошу їм обом, як Лукачу, так Дегтяру, найсуворіші покарання за те, що вони зробили з моєю дочкою». Захисник матері загиблої Інна Радібова просила суд визнати обвинувачених винними. «І з врахуванням обставин справи, з врахуванням поведінки обвинувачених, а також думки потерпілої Курдупель, я прошу призначити обвинуваченим найсуворішу міру покарання в межах санкції цих статей». Слово надали обвинуваченим у вбивстві, яких доправили до зали суду під вартою. 22 роки, 23 вже. Знаю, що я вже все втратив в житті. Повністю майже все. Не можна сказати, що все. Дуже шкодую про це, шкодую, що
Нікому не повідомив, бо ніяк не допоміг. Хочу попросити вибачення потерпілого. Захисник Олександра Дегтяря Федір Нужда сказав, беззаперечних доказів провини його підзахисного не надано. Вважаю, що під час судового розгляду встановлено обвинувачення не надано беззаперечних доказів вчинення Дегтяром інкримінованих згідно обвинувального акту кримінальних правопорушень. І в суді сторону обвинувачення не доведено, що діяння Дегтяря є склад кримінальних правопорушень, передбачених статтями обвинувачення. Відповідно до пункту за таких заховання вищого викладеного обґрунтування, прошу суд Дегтяря за пред'явлене обвинувачення за пунктом 4, пунктом 6, пунктом 13, частина 2 статті 115, частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України визнати невинуватим. Адвокат Станіслав Борис сказав. За тих доказів і тих обставин, які були фактично досліджені в суді, в діях мого підзахисного, так і доказах того, що такі дії були, відсутність клас злочинів, обвинувачення, які йому ставляться, зокрема, за частиною 2 статті 115 ряду пунктів і статтею 187, вища честь. Тому прошу в даних кримінальних порушеннях виправдати та визнати невинуватим. Після завершення дебатів головуючий суддя Любомир Базан оголосив перерву, щоб вирішити питання доцільності тримання обвинувачених під вартою, бо попередній термін, вказаний судом, закінчується 4 травня. За продовження тримання під вартою виступили прокурор Марина Чудопалова та сторона загиблої. Проти були захисники обвинувачених у вбивстві. Після перерви суддя Любомир Базан оголосив рішення продовжити термін тримання під вартою до 23 червня. Суд ухвалив звернення клопотання захисту від молодих. Пане прокурор, задовольнити мені, що мені щодо мовачі Лукача Дегтяра під час досудового розслідування запобіжного заходу тримання під вартою лишити без змін та продовжити строки тримання під вартою даних обвинувачень до 2 місяців, тобто 24.03.2019 року. Наступне засідання призначили на 16 годину 15 хвилин 10 травня. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Вбивство таксистки Євгенії Кордуполь сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Кордуполь Інна Радібова. 190 продуктових наборів сьогодні отримали відвідувачі благодійної їдальні та учасники проєктів для молоді фонду «Карітас» під час акції «Великодній кошик». Про це повідомила соціальний педагог «Карітасу» Аліна Муц. Стартує благодійна акція «Великодній кошик». Її організовує фонд «Карітас». Близько 200 пакунків роздадуть працівники фонду. Віктору Захарченку 14. Він учасник проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні». Хлопець показав, з чого складається його продуктовий набір. Олію, або пасту, сік, дали пачку сарделів, щоб ремісти. Ковбасу. Сік, ковбаси замість гранат. Сир та яйця. Марії Кривецькій 69. Жінка розповіла, звертається в Карітас за допомогою протягом 25 років. Я пасочку найбільше, яєчко, ковбаска і сік. За словами соціального педагога Карітасу Аліни Муц, собівартість кожного продуктового набору – 250 гривень. Напевно, що десь 3 тижні тому вже проходила реєстрація, реєстрували користувачів благодійної їдальні, працівник їхній, і ну, всі які люди, особи, які входять в наші проекти, вони були залучені в дану акцію. Ой, дітки! У нас ще є проекти «Мобільна робота з молоддю», туди ми віддаємо 70 пакетів, 120 сюди на благодійну їдальню, 10 пакетів для дітей з інвалідністю у нас також є проект, і ще на один проект здається 15. І разом ми формуємо 300 кошиків. Директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук розповів, хто долучився до збору коштів. Напередодні Великодніх свят ми завжди стараємося через допомогу наших благодійників, постійних жертводавців, також місцевих підприємців чи підприємців з району, а також за допомогою наших священників
нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які живуть в сільській місцевості, власне, формувати ці великодні пакунки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Акція «Великодній кошик» в благодійному фонді «Карітас» триватиме 3 дні. За цей час працівники «Карітасу» роздадуть 300 продуктових наборів. Цю акцію благодійний фонд проводить упродовж 20 років. У грудні 1994 року було засновано благодійний фонд «Карітас» у Тернопільсько-Зборівській єпархії Української греко-католицької церкви. Зараз у фонді працює 30 людей, які отримали кваліфіковану підготовку, повідомила соціальний педагог «Карітасу» Аліна Муц. 33 свічки запалять в ніч з 25 на 26 квітня о 1:24. Це час вибуху на Чорнобильській АЕС в покинутому місті енергетиків Прип'яті. Як розповів новинам координатор акції Олександр Сирота, відбудеться це під час міжнародної акції «Чорнобиль-33. Запали свою свічку». За словами Олександра Сироти, свічки в Прип'яті запалять колишні жителі міста, ліквідатори, співробітники зони відчуження, діячі культури, журналісти та представники громадськості. Організатори також закликають долучитися до міжнародної акції учасників з інших міст та країн. Під час акції заплановані інтернет-включення з людьми з різних куточків світу, які передадуть свої звернення зі словами підтримки. Цієї п'ятниці минає 33 роки відтоді, як вночі 26 квітня 1986 року сталися 2 вибухи на 4-му енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Вони повністю зруйнували реактор. Роботу Чорнобильської АЕС повністю зупинили в 2000 році. У листопаді 2016 року над зруйнованим 4-м енергоблоком ЧАЕС було встановлено захисну арку. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.